Мотоцикліст-підліток збив двох дівчат на Рівненщині. Аварія, в якій постраждало четверо неповнолітніх, сталася в селі Великий Мицьк Костопільського району. Там у неділю якраз відзначали День села, тож свято затягнулося. Близько третьої ночі 14-річний житель села Гута скоїв ДТП на вулиці Центральній. Водій мотоцикла не впорався з керуванням та наїхав на 17- та 15-річну місцевих жительок. В результаті сам водій і молодша пішохід з важкими травмами потрапили до лікарні. Дівчата рухалися дорогою у попутному з водієм напрямку. Водія та 15-річну дівчину доставлено до реанімаційного відділення з важкими травмами. 17-річна дівчина, жителька села Великий Мицьк, та 15-річний пасажир мотоцикла, житель села Гута, отримали травми. Медики надали їм на місці події невідкладну медичну допомогу та відпустили додому. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження та триває досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортний засіб на місці пригоди правоохоронці не виявили. Наразі вони встановлюють його місце знаходження.